Ты, я не помню. Я не помню. Куда я помню? Ну, вот тут мы не имели. Поднимаемся. Уходим. Жека. Жека, уходи вверх, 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 вверх. Выходь. Так. Щось дуже жорстко. Бляха, я не успеваю. Дядя, що вони там внизу роблять? Вони там все зараз просто роз'їбуть. Мені треба патрони, срочно. А що у нас сою? Чуєш? А що це таке? Да я тут. Ого. Так, окей. Что, открываем, чуть залазить на ее трошку, закрываем. Готовы? Раз. Стопе. Давай. Блін, це дуже херова винтовка. Вона однозарядна. Ну, хоча б по одному патрончику. Якщо ти попадаєш в голову, то твоє одна патронна знову. Ой-ой-ой! А що тут? Все, пацаны, это срака. Что это? Я не понимаю. Это вообще что-то ненормальное. Ну все, теперь осталось вот так вот перезагружаться постоянно. Жесть. А что теперь делать? Це типу все, непобідима орда, тікаємо на нові сили. А скільки їх? Я не знаю. А ти де? Вам частки, я в траншеях. Я просто в траншеях. Я відстрелювався. А де ти відстрелювався? От диви, я тільки боюся, мене вбили. Ого! Де це я? Як вони туди добрались? Ну там... Дядя, ну, ти просто не бачив, скільки їх валило. Ти зараз бачиш те, що осталось. Чувак, я втік.
забирати. Вони пропили двері. Вони пропили двері. Вони все вообще страшили. Вообще я респнулся только что возле магазина, чтобы вы понимали. О, они уже идут до меня. Тики тут. Все, у меня теж патронов нема. Знаете, до речи, что это такое? Это вокруг нас, походу, не любо что вы. Ага. Да, у нас тут наибольший блоков привязка. Из-за того тут дохера зомбей. И плюс еще 192 день, кстати, не надо забывать, пацаны. Вы все внизу? Зомбари. Да. Я их сейчас повзрываю. Я их чуть-чуть выманил до себя из банки. Да ну, ты издеваешься. Да, без патронов, конечно. Тяжко. Это у тебя нема 7.62? Пошел дроп. Ну я пошел на дроп, бо я снаружи. Мы возьмем тебе журнальчик и потом отстроимся. Ты тоже убегай. А я не бачу, кстати, этот дроп. Вообще, пацаны, пропоную сейчас их максимально перебить. Нет, треба дропи, главнее всего. Зробить тачку и перевести все добро в нову хату. Були? Ні, вони мене вибували. О, дивись, який кратер горить. Ні. Це вже вибували? Ні. Чи люди? Так що, як вам пропозиція? Я вже почти воював, пас. Поки ви там біля. Прицел, кстати, прикольный. Я
траншеї, бо... Де ти жив? Я у нас на базі. В самій базі, так? Да? Так. Блін, вони тут лізуть, чи порушку? Все? Чи ще? Ще. Угу. Що ж робиться? Так, я впав в траншею. Тіпочку. Нікого не бачу. Зовсім. Куди біжи? Ой, хорош. Всіх надо довести. О, бачу. Я їх бачу. Їх там багато? Дуже. Штук 10-15. Жека, двоїх Жека. Двоїх я вже вольну. Зараз ще валяю. Ще одного вольну. Вот это у тебя видос, Жека, будет, если ты записывал. Все, короче, хлопці та дівчата, ставимо лайк, підписуємося на канал, бо тут такого буде дуже багато. Так, да, я якраз бомблю нашу базу. І навіть дуже весело. Ой-ой-ой, на мене зампар пішить. Хлопці, нема чим спасатися, патронів нема. Якби ми кожен день заходили, то... Там було вообще... Де вони? Патронів нема. Лестниць нема. Вони тупо розвалили. Ні, оце, кстати, оце пропало вообще, я не понимаю як. Вони знизу начали, поняв, блок тербить і походу уничтожилась твоя штука. Хлопці, а це що, блін? Потрібна допомога, блін. Так а ти де? Ти десь снаружи. Та в траншеї я. Погнали. Пішли ось. Він в траншеї, щось він помогає. Блін, треба відхилитися. Ні, давай туди, сюди. Жека. Йо, піднімайтесь, підхився піднімайте. Спочатку, похавай. Ой, ще одна. О, все, вони сюди пройшли. Ось сюди, хлопці. Оце найбільша траншея. Поняли? Їхні. До нашої бази. Оце оця. Оно. Скейтер. Дякую, я не вбіг. Я десь чую. Оно зверху крикуха. Вбити ту крикуху. Все, тобі габела. Вона впала? Я поки відстрілював нашу базу. Всі патрони потратив. О, ще. Так ти ще нам дав багато. Пацани! Овер дофіга, ховайтесь. Ховайтесь, отходь. Отходь, прям розворачуйтесь і біжіть. Хлопці, дуже багато. Молодо 6-го уровня. Так ми їх ждемо. Так у мене патронів нема, вам офігенно. Я з ножичком. Пошло. О, крикуха радіоактивна, бляха. О, висилився воно. Ой, як хорошо, що я паркуріст.
А, блин, убили паркуриста! Ни за что, ни про что. Он не спускается. Ой, тобі вкусно кушать мене, да? Тобі вкусно? Щоб тобі кістка в горлянці застрягла, так? Та що, йому пофіг, він далі піде з кісткою в горлі. А, вони мою кровать унічтожили, чуєш? Угу. Блін, а це... Це кіно. Треба собі кровать зробити. Все, дохло. Чуєш, чувак? І ще. А чого це у нас там такий кермін? Це байкер. Не знаєш? Мене ж теж нема патронів, чи що ти думаєш? Та все, не кричіть. Спокій. Жека, отходь, отходь, отходь назад, быстріше, быстріше. Отходь, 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 говорю. Йо, а чого ж я взагалі забув про гранати? Я теж 10 штук по їх запалив. Я дурний. Що там, патрони 9 мм у когось є? Нема. А, 9? Зараз я подивлюсь. 9, 50 штук. У мене 20 штук є. Ви їми пользуєтесь? Мені не надо. Який ідіот мост не опустив? Я туди ходив. Не треба ідіотами зразу називати. Ну так вони через... Ну це, блін, міри безпеки. І за ту... Ми ж все-таки в апокаліпсисі, Олешка, не забувай. Ох ви лошня, я не можу. Я тут ходжу, то просто зачищаю, вбиваю, тупо, і слідкую за периметром. Спеціально, тупо, його опускаєш. А це не, давайте, блін. Не забувайте, що ви більше вкачені, давайте. Це хто більше вкачений? Ви. Брехня. Та нічого.